Ну і кадрова політика рашистів на окупованих територіях продовжує вражати. От в Балаклії на Харківщині заступником місцевого гауляйтера став учасник шоу «Україна має талант», який засовував собі цвяхи в ніс. Як повідомляють харківські ЗМІ, Сергій Агарков втік з міста до Росії ще 2014 року, адже був активним учасником мітингів антимайдану. І Агарков керував Союзом народного єднання, ходив на проросійські збори під пам'ятник Леніну і став одним з співавторів проєкту «Дорожня карта Новоросії». Ось такі там кадри. Херсонські партизани передали привіт колаборанту Олексію Ковальову після першого замаху. В повідомленні йдеться, що попереднього разу була репетиція і ще буде зустріч. До слова, автомобіль Ковальова підірвали 22 червня. Він вцілів, нині перебуває в лікарні, а раніше колаборант заявив, що щодо нього нібито скоїли диверсію спецслужби України.